Наші території – це наші території, це наша незалежність та наш суверенітет. Так в одному зі своїх інтерв'ю американському каналу відповів президент України Володимир Зеленський. Тим самим дав зрозуміти – територіальні поступки Росії заради миру недопустимі. З ним погоджуються і 82% опитаних у травні українців. Такі дані наводить Київський міжнародний інститут соціології. 10% запитаних готові все ж піти на поступки. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби запитати в перехожих, чи має Україна йти на такі компроміси, аби пришвидшити перемогу. Все, що є, непосильно нашим трудом, воно повинно наше залишатися. Так що мій відповідь, к сожалению, ні, як говориться. 30 років назад, як обоснувалася Україна, так і Росія, всі територіально були розділені, так що пусть так і залишається. Ми дуже багато положили сил на те, щоб всі території були з нами, а зараз їх видати, мені кажеться, це неправильно. Одразу кажу ні. Я вважаю, що Україна повинна боротися до кінця, до побіди. Дуже багато вже поранених, вбитих. На кону вже багато чого стоїть. Відступати не треба. Віддавши одну область або дві, ми тим самим показуємо, що наступного разу можна буде прийти, взяти ще 2-3 і ще скільки-небудь. Тому я вважаю, що тут компромісів бути не може. Я вважаю, ні. А чому? Тому що далі раз Україні, государству, країн, треба їх захищати. Ні, я не вважаю, що Україна повинна йти на територіальні поступки перед Росією, ні перед ким іншим. У нас є Конституція, шановна, і чітко визначені наші межі. Образцом навіть речі бути не може. А на вашу думку, на які компроміси все ж Україна може піти? Ні на які, ні на які. Тільки повністю перемога і наші мовні кордони. Компромісів не має бути ніяких. Наша територія має бути наша. Ми нікуди не хочемо, нічого чужого нам не треба. Тільки своє. Це наша територія. Це по-перше, от і чому ми повинні їм поступатися. Вони ж нам не поступають за свої території. А по-друге, вона дуже має велику ціну. Тим більше зараз, коли стільки загибло, скільки боремося за неї. Тому я думаю, що не потрібно. Ми повинні повернути всю, тому що це записано в Конституції, це раз. А во-вторых, я вважаю, що розбрасуватися територіями – це не годиться. Ми повинні підтримувати свою статусність європейського государства, і тому ми повинні повернутися туди, откуда нас как-то потеснили, скажем так. Нет, однозначно.